тільки так. Вишнячок від бабки Наді. Вінницький. Вишні. Третя частина банки. Насипаємо. Вишні ціленькі. Обов'язково з кісточками. Ні в якому разі не дрелюємо. Ми будемо їх цю наливочку пити дуже швидко і дуже скоро. У нас скоро день народження буквально. Один, другий, третій. І нам треба, щоб вона була, ну, це місяць, це вже самий крайній срок. Засипали цукром. 12 столових ложок. Хто любить більше, помножити на 2. Чого більше? Тому що виходить такий більш терпкуватий смак, а якщо більше цукру, більш такий схожий на лікер. Нічого не додаємо ніякої водички, нічого не додаємо. Просто чекаємо поки що, щоб він пустив сік. Розуміли мене, так? Чуть-чуть. Трошки пізніше ми візьмемо і зальємо просто водою. Можна зробити по-іншому, можна залити спиртом або горілкою. І теж буде дуже смачно.